приймають участі. Виконувачі participating in the tournament. Команда Государственной пограничной службы України. The team of the State Border Guard Service of Ukraine. Сьогодні, відкриваючи цей турнір, я хочу сказати про те, що цей турнір відкриває шлях дружби і співробітництва на спортивному полі. One of the tasks of the UBAM is to build bridges between citizens of European Union member states and citizens from both host countries, Ukraine and Republic of Moldova. Україні. Руководство на футбольних полях поспособствует вашему Одесской областной государственной администрации Волошевого корпуса. Members of Parliament and representatives of the diplomatic corps. Уважаемые народные депутаты. Без арабский сувенир Белгород-Днестровского района. Ну, давай,